Всім привіт! Наші юні, маленькі й дорослі художники дуже раді вас сьогодні бачити нам. Пані Аліна підготувала знову виставку ваших неймовірних робіт, а ще нову тему. Нову тему про, мені здається, таку чисто українську. Тому що коли я чую слово чорнобривці, до речі, я підготувалася, у мене є чорнобривчик. Це чудово. Коли я чую тему уроку чорнобривці і метелики, у мене цей приємний аромат чорнобривці, який нагадує мені таку стареньку бабусину хату, біля якої завжди-завжди цвіли чорнобривці. Ну що ж, не гаємо хвилинки, починаємо наше цікаве заняття. Доброго вечора, мої юні художники та учні. Для тих, хто сьогодні перший раз, я кажу, що я Аліна Козлова, я художниця і вчителька. Сьогодні в нас так, цікава така українська тема. Сьогодні в нас за розкладом заняття для діток від 3 до 6 років, але це зовсім не означає, що іншим ми не раді. Ми раді також всім учням нашим, і трошки старшим, і молодшим. Просто старші повинні трошки розуміти, що в нас є маленькі, так, і вони можуть трошки довше малювати. І тому я прошу старших поставитися з розумінням і завжди чекати маленьких, і розуміти, що їм може бути трошки важче, ніж вам. Добре, вони можуть не завжди малювати так гарно і вправно, і швидко, як ви. Оце єдина різниця. А так, я рада бачити у всіх наших учнів, нашої творчої майстерні. А, значить, чорнобривці, так, справді, старенька хата і чорнобривці, але справді чорнобривці зараз ростуть майже в кожному місці. Так, я, наприклад, зараз живу в місті, і у нас алея заквічена чорнобривцями. Це дуже улюблена квітка українців. І через чудовий аромат, і через яскравий прекрасний колір. Це одна з найулюбленіших українських квіток. Чорнобривці, вони герої українських пісень, мистецтва. Тож гріх нам було пропустити їхнє цвітіння і не використати сьогодні яскраві, радісні, соковиті, літні, жовто-гарячі кольори цієї красивої, прекрасної квітки. Не тільки троянди красиві, так і чорнобривці. Златка тертишна з'явилася, рада тебе бачити. Ти деякий час не з'являлася до нас, так, зараз дам тобі слово трошки пізніше. І будемо малювати танок метеликів. Дітки, що таке танок метеликів? По-перше, чому метелики? Тому що особливо хлопчики повинні знати, що метелики – це такі чудові, тендітні створіння, які нікому не завдають шкоди. Більше того, багато метеликів занесено до Червоної книги України. Наприклад, оцей чудовий метелик, який ви, дітки, всі чудово знаєте, так? Як він називається, цей метелик? Знаєте? Напевно, що знаєте, що він називається павиче око. Також є метелики самі різноманітні, і лимонниці, і деякі називаються адмірал. Є метелики, які називаються монарх. Багато-багато метеликів, і лимонниці, і синявці, і адмірали, і павичі очі. Одним словом, це цілий дивосвіт прекрасних, красивих створінь. Я сьогодні малюю з вами, як вони красиво літають над чорнобривцями. Дітки, я дуже прошу, я бачу, що вже всі зібралися, так, і дуже багато запитань, як завжди. Але я дуже попрошу, дітки, будь ласочка, я зараз буду відповідати на всі ваші запитання, я обіцяю. Я тільки дуже прошу одну річ, будь ласка, зараз починати малювати фон. Дітки, будь ласка, не обов'язково фіолетовий. Я використала темно-фіолетовий, бо мені так тоді захотілося. Це був такий пурпуровий настрій у мене. Ну, можливо, не дуже хороший пурпуровий, це такий колір усамітнення, трошки такої, значить, егоїстичної такої самотності, які я тоді перебувала. Тому я використала фіолетовий колір, бо він виражав мій настрій. Можливо, трошки егоїстичний, можливо, трошки самітний, можливо, трошки сумний. А ви можете використати колір свого настрою, але, дітки, прошу, не використовуйте жовтий, червоний та
помаранчевий, тому що у вас не буде видно квіточок на цьому фоні. Зрозуміли мене? Всі почули? Давайте візьмемо колір свого настрою, але подумаємо, що квітка у нас жовто-гаряча і метелики жовто-гарячі. І якщо ми їх намалюємо на жовто-гарячому фоні, звичайно, в нас все буде жовте і гаряче, і не буде ніякого рисунку, так? Тому все-таки колір давайте візьмемо контрастний. Що таке контрастний? Це той, який трошки протилежний. Ось, наприклад, фіолетовий, можливо, він такий трохи колір сумненький, але це колір протилежний до жовтого. Можна взяти синій, блакитний колір, можна взяти відтінки холодного рожевого кольору або відтінки зеленого. Ви дуже творчі діти вже, ви дуже вже розвинені. Давайте ми зараз наший настрій візьмемо. У нас вже підвечір. Вечір трошки котиться, так? Ми зараз інтровертні, спокійні, бо в нас же не танці, а малювання. Отже, наш настрій спокійний, а спокійний колір – це кольори холодної гами. Да? Пам'ятаєте, ми з вами вчили теплі, холодні кольори. Отже, давайте візьмемо приємний для вас холодний колір – фіолетовий, блакитний, зелений – і намалюємо фон. А поки ви будете малювати, я буду відповідати на ваші запитаннячка, бо я вже буду знати, що ми будемо малювати разом. Так, отже, а тепер, дітки, будь ласка, ще одне оголошення. Хто новенький в нашій творчій майстерні? Я з вами рада знайомитися. В нашій творчій групі є така чудова традиція. Новенькі представляють себе групі, відрекомендовуються. Вони кажуть, як їх звати, скільки їм років, чи вміють вони малювати, і що вони люблять малювати найдужче. Домовилися, отже, новенькі, давайте також приєднуйтеся, знайомитися будемо і далі працювати разом. Златка Тертишна, піднята ручка, зараз запитую, хто що каже. Златка? Я вибрала ось такий холодний блакитний, і я... Вибачайте, трохи спізнилася. Нічого, Златочка, я рада тебе бачити знову на наших заняттях. Ти красиву будиночку, красивий будиночок вислала. Дітки, не сильно губіться, в нас в цьому місяці чудовий творчий конкурс, у вас буде можливість показати себе, виграти якісь призи знову до Дня Незалежності, тож не дуже губіться, добре? Будемо через ось деякий час, на тому тижні анонсуємо новий конкурс. А Михайлик, що ти хотів запитати? Я хотів вам сказати, що я трошечки запізнився, а думаю, що в мене появився голубий та темний. О, я тебе вітаю, Михайлику. Ти малював синім, який тобі не дуже подобався, так, фіолетовим. Дуже, а тепер не фіолетовий. Так. І я хотів запитати, що це за виставка? Ну, це не за виставка, а конкурс. Мені просто дуже Ти поки що анонсу ще немає. Скоро з'явиться, я все розкажу, добре? Ми малюємо разом, ви приймаємо участь, надсилаємо картинки. І на яку тему це буде? А тем ще немає, ми якраз готуємо конкурс скоро. Я просто кажу, що скоро буде, тож далеко не тікайте. Не забувайте про наш канал. Невдовзі у нас знову конкурс присвячений до Дня Незалежності. Ну, через тиждень, я думаю, ми його анонсуємо. Анонс обов'язково з'явиться в телеграм-каналі, тож приєднуйтесь. Злата Козак, твоє запитання. Да, Златка? А можна зробити фон ярко рожевим? Звичайно, так. Рожеве можна робити, да. Да, рожеве можна. А Карінка, слухаю тебе, твоє запитання, да? Будемо дивитися. Відео зараз всі відповіді на запитання, а виставочку зараз будемо дивитися уже. Так, я ж анонсувала. Єгорка, слухаю тебе і будемо дивитися виставочку. Домовилися? А як набрати ваш канал?
Та там же ж батьки тобі ж будуть дивитися. Я на уроці скажу про конкурс. Не хвилюйся, ти не пропустиш, добре? Я просто кажу, що скоро буде. І буде оголошення. Тож, батьки, майте на увазі. Дітям завжди дуже цікаво. Вони в нас мають дух до перемоги. Вони змагаються, вони суперактивні. Тож, десь на наступному тижні, я думаю, буде анонс до Дня Незалежності. Тож, не пропустіть. Я обов'язково скажу на заняттях, звичайно. А Ніка, вмкни, будь ласка, камеру, тоді будемо розмовляти. А поки камери немає, не спілкуємося. Так, Ніка, слухаю тебе. Ти знайшла? Зараз можна мені зробити таким, якимось таким і, так, і такими кольорами зробити небо? Можна. Ой, ну ти, звичайно, є чим похвалитися. В тебе цілий набір чудових відтінків синьої гуаші. Ну ти молодчинка. Так. Нікуся, вибирай той, який тобі найдужче подобається. Да, я дуже рада, що в тебе з'явилося таке, такий скарб. У Ніки з'явився, вона нам показала свій скарб. Багато-багато баночок з гуашевої фарби. Нікуся, вибери, будь ласка, той, який той синій, який тобі найбільше подобається. І я чим дужче замалюй листочок, добре, щоб він встиг висохнути. Михайлик, що ти хотів запитати? Дивимося швиденько виставочку. Дивись, так, Михайло. Я вас запізнюю. Так. Я хотів сказати, що можна, щоб ця виставка була до середини наступної неділі. Тому що... Ми не знаємо. Вона так, буде до Дня Незалежності. І в мене не вийде, да. Ну, Михайлику, це ж таке діло. Буде до Дня Незалежності. Ти можеш не приєднуватися, а просто надіслати картинку на конкурс. Добре? Навіть якщо ти пропустиш заняття, то просто намалюєш дома сам картинку і надішлиш нам і підпишеш, що це Михайлик. Добре? Отже, дітки, зараз я роблю виставочку, потім будемо продовжувати. Отже, в нас цікава дуже виставочка. Поки ваші листочки сохнуть, поки ви всі домальовуєте фон, ми дивимося традиційну виставочку. Отже, нам Златка вислала цікаву дуже картинку з мальвами, із озером, із лебедятами, платячі, сукінці такі білі, і дуже гарна якась киця тут поруч. Мені подобається така мила дитяча картинка. І ще одна Злата так само дуже красиво намалювала і мальви, і пташка, і значить, і літає, і жито достигає пшениця. Дуже гарно. Дві Златки молодчини, красиво. Полінка супер, молодець дитинка, так гарно намалювала. Я не знаю, чи мене Полінка чує, просто супер молодець. Дуже красиво. Подивіться, як вона розвинулася. Це олівцем дитинка малює, вже в неї щось виходить, так, гарно. Ілюша 6 років також непогано намалював, ну, в нас трошки будиночок ще падає, да? Але в цілому вже кольори є, да? Уже форма будиночка є, наступного разу в нього вийде ще краще. Міша Войченко 5 років, молодець, супер, дуже подобається, будиночок рівненький, тракторець їде, мальви цвітуть, пшениця достигла, дуже гарно. А робота чия це, на жаль, там, значить, було підписано, що це з мамою дівчинка малювала, але я не просто не зовсім пам'ятаю, хто це, я перепрошую, там було написано, що це, а ось це Діма і мама, все, це Діма Фріш і мама, я пам'ятаю, що я олівцем бачила підписано, да, це Дмитрик і мама, ну що ж, попрацювали, вже бачите, що краще вийшло, так, у нас така яскрава, динамічна, вангогівська картина, бачите, якими такими завихлястими якимись мазками малював Діма з мамою, значить, ну, але цікаво, трошечки єдине, що може рівніше будиночок під лінієчку, але в цілому мені подобається, уже гарно. А також, на жаль, не підписана картинка була, але картинка непогана, з такою красивенною кицею, яка ось тут стоїть у нас, значить. А Вікуся теж гарно намалювала, молодець, дом, будиночок рівненько намальований на 4 роки, це дуже гарно, бачите, да? Червона доріжка мене радує, з катертинкою, значить, так воно дуже гарно по-дитячому. А Міша Войченко 5 років, дуже гарно, ну це взагалі
Аліна, чи хтось допомагав, чи не знаю. Ну, наскільки красиво намальовано просто. Справді, атмосфера українського села, їй так гарно намальовано. Аня, 6 років, мені також дуже подобається твоя картинка. Рівненько, дітки молодці, вже набагато будиночки рівніші почали малювати, так? Рівніші будиночки. А Наталя, 6 років, теж вже непогано намалювала, так? Будиночок сама. Аня, 5 років, нам висила будиночок, значить, квіточки, може, ще не зовсім вийшли, ну, вона постаралася, наступного разу вийде краще. Лео, 6 років, красива картина. Лео, мені подобається, що вона така яскрава. Єдине зауваження, як до багатьох, у кого не зовсім ще виходить, малювати рівненько. Да? То я ж через то показую. Я, коли малюю будиночки, дітки, використовую лінієчку для того, щоб будиночок не падав туди-сюди. А Іринка, 4 роки, рівно, теж намалювала стінки, трошечки, можливо, дашок, але вже теж гарно. На 4 роки це супер, на 4 роки це я яскраво, красиво, по-дитячому. Видно, що це не будиночок з квітами, якась, я не знаю, це собачка, котик. Що це? Ну, на 4 роки це супер. Аня, 6 років, теж дуже добре. На цей вік це гарно, да? Рівненько будиночок. Ну, ще в нас трошки, може, дах великувати, але це красиво, да? Це яскраво, це колоритно, молодець. На цей вік це дуже добре. Карінка, 9 років. Ну, звичайно, Карінці 9, вона намалювала значно краще, да, вони будиночок більш рівний, більш пропорційний. А що мені дуже сподобалося в цій картинці у Карінки? Мені дуже подобаються ці дерева, я так ними милуюся. Такі казкові садові дерева, що дуже хочеться, щоб такі вигадали. Вони схожі на таку маленьку ялиночку, так? Але вони всі заквічені мальвами. Ну, це мальви такі, але вони в неї вийшли, як такі дерева мальвові. Ну, так красиво, декоративно. Єва Гринько, Єва, яскраво, яскраво. Пройти байдуже мимо такої картинки не вийде, але трошечки будиночок у нас також, як у зовсім малюків, треба лінійку використовувати, бо він десь може товстіти, падати, да? Але в цілому, вже гарно, вже видно, що це будиночок, що це хатинка, що є сонечко, є дерево, так? Що це, ну, взагалі, дітки, майже всі, хто надіслав картинку, надіслали уже картинку, так? А не просто, як би вам сказати, тому що, чесно кажучи, зробити абстрактну мазанину фарб, я не проти абстракціонізму, але до цього треба прийти, це я кажу дорослим. Це набагато легше, ніж все-таки в 6 років взяти і намалювати будиночок. Тому ми просто насолоджуємося яскравими, красивими дитячими будиночками, які тільки діти можуть так намалювати. Просто повірте мені, що потім дорослі художники, вони, ну, не можуть вони так от просто безпосередньо весело намалювати. Ось так виходить. Отже, дітки, зараз ми з вами продовжуємо із малюванням метеликів. Я думаю, я буду відповідати на ваші запитання. Коли в нас листочок висох, я беру олівці. Дітки, хто уже вміє малювати, старша група, можете брати пензлик і відразу малювати пензликом. Добре? Просто в нас група маленька. Для маленьких художників я все-таки рисувала олівцем. Добре? Ми рисуємо олівцем, а малюємо пензлем. Отже, я все-таки наношу рисунок для тих діток, які маленькі, не вміють малювати. А для тих, хто вже впевнено почувається, хто вже вміє, володіє фарбами, той може взяти красиву помаранчеву фарбу, взяти її разом з жовтим, з червоним і намалювати чорнобривця так. Прикрасити зеленими листочками і своїми улюбленими метеликами, як вони літають над квітами. Оце є танок метеликів. Так ми передаємо політ. Їх багато, ціла зграйка. І це є політ метеликів. Так? Тому я кажу танок. Вони ніби танцюють, пурхають.
будуть. Ми намагаємося передати це. Одні метелики більші, одні менше, одні далі, одні ближче. І це дає нам відчуття такого пурхання, ніби так, ніби вони танцюють. Тому що один великий, один маленький, один близько, один далеко. А тепер відповідаю на ваші запитання. Я по черзі, будь ласка. Марк, 6 років, Музичук, будь ласка, тебе слухаю. А можна мені намалювати в цих квітках вовка? А намалювати в квітках вовка? Угу, так. Будь ласка, ти не метелика, а вовка хочеш намалювати, да? Так. Ну, будь ласка, намалюй, покажеш. Мені буде дуже цікаво подивитися, як ти в чорнобривцях, Марк, намалюєш вовка. Цікаво, цікаво. А Ксюша Кухтин, там сидить хлопчик. А скажи, будь ласка, як тебе звати, да? І що ти хотів нам сказати, чи ти новенький? Так, як тебе звати? Я хотіла показати, я от не рисував, тільки у мене одна бабочка не влізла. Вона поїла і переїла, і вона товста стала. А стараюсь її сміятися. Дуже товстенька, дуже товстенька. А скажи, будь ласка, як тебе звати, художнику? Художнику, як тебе звати? Як Стасік? Владик тебе звати. Владик, добре, Влад. Влад, Єгор, ти наступний, не хвилюйся. А після Влада Єгор буде. Владику, слухай, ну в тебе ну прямо такий жирний вийшов метелик. Давай ми якось трошечки візьмемо в наш час. Ну він об'ївся чогось. Він в тебе прямо такий величезний, що він не вліз на листочок, Владику. Ну то всі сміятися будуть. Що ж це таке за метелик? Давай ми візьмемо новенького листочка, Владику. Візьми, будь ласка, олівця простого, добре? І давай зі мною помалюй метеликів. Трошки більших і трошки менших. Домовилися? Простим олівцем зараз візьмемо, трошки помалюємо. Бо в тебе дуже куметний метелик вийшов, величезний, як корова. Давай ми візьмемо зараз листочок і трошки візьмемо. Так, так, так. Олівець простий, Владику, олівець, будь ласочка, візьми, добре, олівець, і давай за мною, дитинко, помалюй. Можеш не всі метелики, одну квіточку і пару метеликів, одного трошки більшого, а одного менше. Але, Владику, пам'ятай, метелик манюній, якщо він сяде тобі на руки, він буде ну зовсім ось такий. Добре, він не буде такий великий, як корова. Отже, Єгорчик, потім Богдан. Так, хлопчики, не засмучуйтеся, я на всіх запитаю, так? Мені просто, я недавно замалював фон. Ну, так що ти замалював фон, Єгорка? Він ще сирий в тебе, не висохнув, так? Ні. Мокрий, так? Тому що ще є довго, скоро висохне. Він скоро висохне, так? Скоро в тебе висохне. Ну, давай ти не будеш хвилюватися, а терпляче почекаєш, або, можливо, на віконечко десь в тебе є, можливо, сонечко на віконечці. І ти можеш покласти, воно висохне швидше, добре? А ти намалюєш... Мені сонце на віконечці, мені там тільки пасмурно. Пасмурно, ну треба почекати, Єгорка, 5 хвилиночок, добре, а потім давай візьмеш і намалюєш хоча б одного чорнобривця, одного метелика. Богданчику, я тебе слухаю, так. Що сталося? Я рисував, ой, ти так швидко в нас малюєш. А Богданчику, а ну пояс... бабочка здесь, ету світлий. Богданчику, те саме, дитинко, ну тебе ж ми ж не коровку малюємо, а метелика. Ну як ти, де ти такого метелика бачив? Ну я вися, Богданчику, ти сидиш, а до тебе летить аж отакенний метелик. То що ж це буде? Ти ж злякаєшся. Давай ми трошечки попробуємо ще раз. Добре, Богданчику, але не хвилюйся, не хвилюйся. Давай візьмемо чистого листочка. Богдане, не хвилюйся, чистий листочок. Це ти не один такий сьогодні, мені такого метелика показуєш. Він не один, він там ціла компанія таких хлопчиків. Давай бери нового листочка. Так, візьмемо олівця спочатку. На білому фоні, не треба замальовувати фон уже, добре? Простий олівець і намалюємо. Маркі мені.
Поменше, Богданчику. Одного чорнобривця. О, давай зараз зі мною візьмемо і помалюємо чорнобривця. А потім метелика, трошки чуть-чуть такого, як чорнобривця, маленького. Добре, давай, попробуємо. Прямо на білому фоні. Не засмучуйся. В тебе обов'язково все вийде. Попрацюй з нами в нашій творчій студії. Ми всі доброзичливі, всі один одному допомагаємо. А так, питань у мене вже дуже багато у діток. Карінка, тебе, будь ласка, ти зараз, так? Я хотіла сказати, ну, багато речей, я не знаю, за скільки. Перша річ, що я вже все намітила. Друга річ, я хочу так зараз показати. Третя річ, що я не дуже то і вмію малювати метеликів. А, ну їх не так то легко. То я хочу намалювати... Ага, трошки ластівок. Ну, я намалюю ще на чорнобривці мої гілочки дерева, і там сидіти будуть ластівки. А, ти ластівочки хочеш. Карінка, ти не хочеш потренуватися метеликів малювати? Коли ж треба вчитися? Ні, не хочеш? Ну, я вже спробувала намалювати одного, а він якось не так вийшов. А ти олівцем малювала контури? Так. Да. А покажи, будь ласка, що в тебе не так вийшло? Можливо, ми виправимо це? Та ні, я вже його стерла, крила в мене тільки не вийшли. Чорнобривці? Я лише одуванчик і кульбабку намалювала. Так, да, так. Да. Квітки ти гарненько намалювала. Мені подобаються твої квітки. А зверху ти хочеш ластівочки. Ну, дивися, Карінка, якщо в тебе немає настрою на метеликів, то малюй ластівочки. Добре? Добре? Давай так тоді, добре? Добре. Може, просто настрою немає, розумієш? Іноді ти хочеш намалювати ластівочку, в тебе метелик не виходить. Таке теж буває. Не те, що ти не можеш намалювати, а може, просто ти не хочеш їх малювати. Таке теж буває, тому я не заставляю. Я взагалі так, якби, хто має свою задумку, то я вас не перебиваю. Отже, ми давайте багато діточок. Віра, будь ласка, Віра. А можете, пожалуйста, показать чисто свой рисунок, ну, не чтоб он был от полу запись экрана и полу ваш рисунок, а на полный экран показать ваш рисунок. А навіщо тобі віна? А то це ж є, дивися. А що ти хотіла? Просто дітки, Віра, просто дітки дивляться, розумієш? Вони дивляться на моніторі, змальовують. Я не можу припинити так легко демонстрацію, зрозуміла? Ти можеш викачати додаточок, там є картинки для змальовування. Там нету вашого рисунка. А тобі саме мій треба? Та він є он поруч, подивися. Я просто не хочу демонстрацію. А що ти хочеш зробити? Ти хочеш його якось фотографувати, так, чи що? Ну, так. Ага. Ну, добре, вся група почекає, я вибачаюся. Давай, швиденько сфотографуй, добре? Ніка вже сфотографувала? Ой, Віра, сфотографувала? Все вже можна включати? Зараз запущу, діти. Ну все, я запускаю, добре? Запускаю, я вибачаюся, попросили просто. Ну, ми взагалі так товариську один до одного ставимося з розумінням, да, що комусь треба там щось фотографувати. Ніка, будь ласка, потім Злата, Козак. Аня Халімон ще не від... Ніка, будь ласка, слухаю тебе. А можна мені якогось не метелика, а чоловіка намалювати і духа лісу? Ого, це ти таке придумала. Духа лісу намалювати і чоловіка духа лісу ти хочеш намалювати, так? Ну, ти молодець. А ти намалюєш? Ти впевнена, що в тебе все нормально вийде, так? Так. Ну, добре, давай. Ну, одного метелика все-таки намалюєш нам, а? Я два вже намалювала. А покажи нам, як ти намалювала метеликів. От один і два. Зараз в мене краска впадла. Ну, як фарба впала, то трошки пізніше, добре. Добре, давайте так. Михайлик.
Падла красти це по-польську, тому що вона зараз спілкується з польськими дітьми, то вона деякі слова мовить польською мовою. А, я зрозуміла, добре, добре. Вже трошки вчиться, так. Ну що, покажеш нам своїх метеликів, Ніка? Чи фарба впала, не вийшло? В мене так вийшлося метелики. Ви бачите? Поки получилися в тебе, да, різнокольорові метелики. А, добре, добре. Ну, давай ще чорнобривці зараз помалюй. Да, вони в тебе зелененькі метелики, так, я бачу. Ну, нічого. Добре, Нікуся, малюй свого духа лісу. А ще, будь ласка, чорнобривці не забудь намалювати, добре? А, да, в нас багато зараз запитань. Давайте я по черзі з усіма постараюся. Владка, будь ласка, тебе ще я сьогодні не слухала. Владка? Я намалювала малюнок з метеликами та чорнобривцями. Ага, рисунок олівцем, так? Да? А, бачу, бачу. А, тут червоний чи оранжевий, бо мені мама лишила... оранжевий. Оранжевий. Давай спочатку візьмемо оранжевий, добре, а потім, коли тобі захочеться червоного, додай. Візьми оранжевий, а жовтий в тебе є? Ні. Okay. Давай спочатку візьмемо оранжевий, добре? Дивися, Владка, оці пелюсточки, що в центрі, малюй оранжеві, а ті, що далі від центру, червоний. Зрозуміло? І буде дуже красиво. Дивися, вони в центрі. Дітки, да, влучне запитання. Подивіться, в центрі у нас, в центрі серединочка квітки оранжева, а далі пелюсточки темно-червоні, добре? Так, продовжую відповідати на ваші запитання. Діанка, в тебе піднята рука, що ти хотіла запитати? Да, Діанка? О, яка в тебе яскрава картина виходить. Метелик. Добре, Діанка, наступного метелика намалюй малесенького, трошки меншого. Добре? Добре? В тебе красиво виходить, дуже яскраво. А тепер поруч намалюй маленького метелика, трошечки меншого. Добре? Все гарно, все красиво. Тільки трошки продовжуй. Да? Оце в тебе великий, а потім буде менший, менший, менший. Ніби вони так літають і стають трошки менші. Добре? І буде красиво закінчена тоді картинка. Богдане, да, Богдане, слухаю тебе. Богданчику, я ж попросила тебе, помалюй олівцем. Ага, олівцем вам важко малювати. Отакий вийшов метелик. Ага, отакий вийшов метелик, значить. А, добре, добре, Богдан, а чорнобривчики покажеш нам? Ага, чорнобривців трошки ти помалював все-таки, да? Покажи, покажи трошки вище картинку нам свою. Мама тобі трошки помагала, да? Ага, значить такий в тебе. Він трошки розтікається, Богданчику, давай покладемо його, нехай підсохне. Добре, добре. Якщо хочеш, можеш ще маленького поруч намалювати, добре? А я продовжую... бо багато в мене рук піднятих, і я хотіла би... Аля, будь ласка. Аля? Тебе рука піднята, так. Ти хотіла запитати щось, так? А метеликах можна малювати різними кольорами? Звичайно, так. Можеш фантастичні намалювати. Яскраві, рожеві, червоні. Добре, буде красиво дуже. Так, так. Красиво в тебе виходить, Аля, яскраво. Закінчуй, буде дуже гарно. Лео, да? Тебе Лео звати? Там, де Нік Любов Лосицька, це Лео, так? Лео, красиві, синьо-жовті метелики в тебе, так? На фіолетовому фоні синьо-жовті метелики красиві вийшли, чорнобривці красиві. Ну що ж, Лео, ти на сьогодні, на свій вік, гарненько справився з задачкою, вже можеш відпочивати. Раз, два, три метелики, три квіточки. Із... Подивіться, дітки, у Лео вийшов непоганий сьогодні танок метеликів з чорнобривцями, я не знаю, молодець, вже можеш відпочивати, так. А далі продовжуємо з вами спілкуватися. Аліса, будь ласка, Аліса, так.
Так, я хочу показати, що в мене виходить. Покажи, Аліса. Ага, добре, Алісочка. Так, так, я бачу, в тебе рожевий фон такий виходить, так? Красиво, і метелик у тебе пропорційний виходить, а то ще маленькі літають, так? А Лісочка, буде дуже красиво, тільки не забудеш зелені листочки, добре, в кінці? І буде дуже красиво, обіцяю тобі, закінчую, да-да. А Лісочка, подивися, чи в тебе серединки жовто-гарячі, щоб були, добре? Квіточка у нас така. У чорнобривців малюєте якось точечними чи як завжди? Серединку трошечки крапочками так малюю, крапочками. Аліса, зверни увагу, дітки, зверніть увагу, чорнобривець складається з двох кольорів. Жовто-гарячий або жовтий і червоний. Так, у нас два кольори, жовтий і червоний, і утворюють гарненький чорнобривець. Або можна жовто-гарячий і червоний взяти. Серединка у нас жовто-гаряча, а листочки червоні із жовтими або жовто-гарячими такими смужечками. Запитую далі. Климець Михайлик, потім Владик буде. Климець. Я хотів у вас запитати два питання. Будь ласка. Перше питання. Чи можна намалювати чорнобривці ось таким ось оранжевим кольором? Так, чому ж не можна? Можна. А друге в мене питання, того, що в мене немає такого жовто-гарячого, я теж хочу намалювати жовтим. І червоним. Так. І ще хотів сказати, що у мене ідея, що я хочу намалювати метеликів українськими, тобто синій та жовтий. Будь ласка, малюй синьо-жовтий. Насправді є такі метелики, вони називаються синявці, вони сині, а є метелики лимонниці, вони жовті. Ну, а синьо-жовтого, мабуть, я ще не бачила. Але можна нафантазувати і намалювати синьо-жовтого метелика. Чому? Це ж дуже мило. А продовжуємо далі. Владику показую, будь ласка, свою картинку. А зараз знайду тебе. Ага, уже краще, Владік, уже краще, да, уже в тебе щось виходить, так, уже щось, якісь метелики трошки на менші вже, так, уже менші. Чорнобривця ти намалював. Ну що ж, на перший раз, скільки тобі рочків, скажи нам, Владіку? Рочків скільки тобі? Шість? На перший раз вийшло вже в тебе, так, уже вийшло. А далі буде виходити ще краще. Молодець, ти постарався, намалював аж дві картини. Тож вже можеш відпочивати. Все-таки ти намалював по-своєму, як міг. А далі буде виходити ще краще. Так, дітки, Богдане, будь ласка, давайте. А, Вікуся, Богдана, потім Віка. Богдан. Вот. Я здесь, ну вот здесь, это я здесь немножко сделал так, щоб було красиво, вот здесь сделал. Там дуже красиво все. Ти ще рамочку придумав, да? Ну, молодець, художник сьогодні, да? Ти бачиш, що в тебе вже картинки стали кращі у Богданчика, так? Якщо ми з ним спочатку боролися за форму, то в нас вже форма з'являється. Це називається, ми починаємо мислити формами і бачити їх. Тобто це вже прогрес для тебе, Богданчику. Уже можеш відпочивати, рамочку ти суперово придумав. Вікуся, будь ласка, Вікуся. Віка 4 роки нам показує. Вікуся, да, я бачу твою чорнобривці. Я би хотіла трошки ближче подивитися, але ти нам обов'язково вийшлиш, правда? Ага. О, які в тебе метелики цікаві. Значить, схожі трошки на сонечко такі. А, і ти чорнобривця тримаєш в руках, і він в тебе схожий на натуру. Да? Да, ти показуєш нам, що в тебе чорнобривець як живий. Да, молодець, Вікуся, як живий. Ну що ж, надсилай нам свою картинку. Я думаю, що в нашого творчого колективу вже є прихильниці Віки. Вона в нас висилає
багато дуже яскравих емоційних дитячих картинок, як на 4 роки, то просто дивовижно. Тож, Вікуся, вже можеш відпочивати, і ми чекаємо. Чорнобривець як живий вийшов, так? І ми чекаємо твою картинку. Адель. Аделька, будь ласка. Тут моя сестра просила показати. Будь ласка. Ага, все красиво, тільки сонечко нам зробило смужечки. Так, бачиш, так, Аделька? Ти показуєш, а воно все посмуговане сонцем. Я, на жаль, так, треба трошки жалюзі прикрити, і тоді буде краще видно. Діти, от, гарненько, гарненько, да. Це твоя сестричка малювала, так? Так. А скільки їй років, скажи? 6. А вона соромиться спілкуватися трошки, да, ще? Бо соромиться, да? Покажи, будь ласка, ще раз нам картинку, дітки. Подивіться, яка мила робота вийшла. Дуже милі метелики вийшли. Можливо, трошки, якщо вона захоче, то, можливо, може трошки чорнобривці намалювати яскравішим кольором. Але тільки, якщо вона сама захоче, добре? А так, дуже суперово. Метелики просто чудові, дуже красиво. Але це тільки, якщо вона погодиться. Якщо ні, хай так буде. На 6 років це дуже красива картинка. Метелики просто казкові. Отже, молодці, дівчатка. Злата Лиса, будь ласка, показуй свою картинку. У нас чорнобривці. О, як мило, цвітуть чорнобривці, так? А ти покажеш мені свого чорнобривчика, як в тебе вийшло? Покажеш, так? Так. Ось, прапором України намалювати. А, звичайно, будуть синьо-жовті в нас, да? Будуть синьо-жовті, да. Метелики. Обов'язково, я думаю, колись вони з'являться. Ну, все, що малюємо, художники, все з'являється в природі. Дуже гарно, молодець, Златочка. Тільки листочки зелені домалюй, добре, і буде в тебе гарненько. Добре, листочки давай домальовуй. І може жовте додати в метеликах. Дітки, хто хоче синьо-жовті, малюйте, малюйте. Я думаю, селекціонери обов'язково нам скоро виведуть синьо-жовтого метелика. Бо в нас є поки що синій і жовтий. Ну, скоро буде синьо-жовтий. Наталя Чекал, будь ласка. Наташа. О, яка в нас краса барвиста. Златочка, ти наступна, не хвилюйся. Наташа супер, молодчинка. Я навіть нічого не буду виправляти, мені подобається. Отак я просто дивлюся і кажу, мені подобається. Да, подобається. На цей вік дуже гарна картинка дитяча. Яскраві квіти вийшли, і метелики, чудовий танок вийшов. Тобто ти сьогодні молодчинка, можеш відпочивати, картинка гарна вийшла, може навіть подарувати комусь бабусю чи тітоньці в рамці. Воно вже так якось виглядає мило по-дитячому. Злата Козак, будь ласка, що там за сльозки я бачила? Златочка. Так, ти також синьо-жовті малюєш, так? Добре. Златочка, а в тебе тобі метелика важко малювати, так? Чи що там? Метелики не виходять. Я бачу, так, що тебе важко тобі малювати метелики. Дивися, у них верхні крильця чуть більше, ніж нижні. Але в тебе нормально виходять метелики. Просто дивися, слідкуй за тим, щоб оці крильця, що зверху, були більші від тих, що знизу. І в тебе буде. Зрозуміла форму, так, Златочка? Оці верхні крильця більші, а нижні менші. Верхні, два верхніх крила трошки більші, а два нижніх трошки менші. І в тебе все чудово виходить. Оцього метелика так і залишай. А наступного вже будеш малювати. Звернеш увагу, добре, що верхні крильця більші, ніж менші. І в тебе все виходить. Я знаю, ти дуже старанна дівчинка, і в тебе все чудово вийде. Так що не засмучуйся. Аля, будь ласка, показуй ще ти своїх. Надя, закрой воду. Хто там у нас? Я просто дивлюся, підняті руки в кого, так? Аля піднята рука, да? Ти хотіла показати, Аля? Покажи, будь ласка, картинку свою. Я? Да. Гарно в тебе виходить.
Так, так, молодчинка. Алечка, трошки метеликів менші. Добре будеш малювати? Покажи, де в тебе метелик, Алечка. Покажи метелика. У мене? Так, да, де метелик? Чорнобривці, я бачу, красиві вийшла. Метелики, де в тебе, покажи? А я на ящику. Пізніше намалюєш, так? Да? Добре, добре. Ну що ж, малюй. В тебе чорнобривці дуже красиві вийшли. Алечка, тільки зверни увагу, метелики маленькі, дітки, не малюйте їх надто великими, добре? Так, продовжуємо. А Карінка, будь ласка. Так, Каріна. Я хотіла показати свою роботу. У мене вона вже майже закінчена. Так, показуй, будь ласка. Так, чорнобривці. Ага, ти метеликів щось вирішила не малювати, так? Так, але то маленький метелик. У мене вже трошки краще метелик вийшов, так? Значить, Карінка, мені подобаються твої чорнобривці. Будь ласка, оцьому другому чорнобривцю намалюй ще листочок з другого боку. Ось добре? Цьому? Так, так, щоб порожнину оту заповнити, добре? Добре. А коли будеш малювати метеликів, так само, як Златка, зверни увагу, верхні крильця більші, ніж нижні. У мене вже один метелик є. Так, добре, добре. Якщо ще будеш малювати, то звернеш увагу, що верхні крильця трошки більші від нижніх, і в тебе вони зразу будуть красивіші. Так. Кароліна Чепурко, будь ласка. Кароліна? Так. Можна, будь ласка, другі квіти намалювати? Тебе не виходять чорнобривці? Ні. А покажи, що в тебе виходить, що сталося. Ну, ти що сьогодні засмучена? Покажи, покажи свою картиночку, не треба сумувати, давай подивимося. Звичайно, можна. Можеш намалювати навіть ромашки або навіть якісь казкові квіточки. Якщо в тебе не вийшов чорнобривець, намалюй щось інше. Я не хочу, щоб ти так сильно засмучувалась. Можеш намалювати, що хочеш, ромашку, дзвіночок, добре? І покажеш нам, не треба тільки сумувати так сильно. А Златка, будь ласка, Тертишна, а потім Михайлик. Златка? Я хочу показати, що я намалювала, але ще я не закінчила. Ну, добре, Златка, я ж знаю, що ти довго малюєш. Красиво в тебе мило виходить по-дитячому. Да-да-да, мені подобається. Ану, покажи трошки вище, я подивлюся на чорнобривці. Ага, і чорнобривці в тебе виходять. Златочка, коли малюєш чорнобривці, зверни увагу. В квіточці я два... намалювала ще маки. Чекай, щось про чорнобривці. Ти ще маки намалювала. Добре, ти, Златочка. Але зверни увагу, чорнобривець має два кольори, жовтий і червоний. Добре, подивися. Я знаю, я вже це чула. Добре, добре, молодець, що ти чула. Закінчу, надсилай нам, в тебе гарно гуаші виходить малювати. Михайлик, потім Адель. Михайлик. Я хотів вам показати, що в мене виходить. Мені, в принципі, залишилося нічого так. Ну, покажи, покажи, що в тебе виходить, похвалися своїми. Чорнобривці домалювати і все. Ага, тебе так на блакитному тлі. Ну, звичайно, вже красивіше. На синьому я намалювала синім, щоб не тратити і одну фарбу, а потім... З другої малювати. Тому... Ну що ж, ну ти художник, так, ти сьогодні художник, в тебе вже красивіше виходить, вже є в тебе творче зростання, да, є в тебе творче зростання, вже в тебе виходить щось цікаве і художнє, Михайлику, вже краще, а далі ще краще буде, от побачиш, вже в тебе перші успіхи є сьогодні і лататі мені твоє вже подобалося. Так що закінчую. Добре, закінчую, надсилай нам. А я зараз дивлюся інші картинки. Дітки, показуємо, вже у нас час закінчується. Хто хоче показати, показуйте, будь ласка, ваші картинки. Я, якщо зможу, обов'язково пропорику. Ой, Марк Шевченко, де так симпатично вийшло.
такі в тебе симпатичні вийшли. Картинка, подивіться, у Марка гарно. Марк, єдине, що метелик трошки має верхні крильця маленькі, великі, а нижні маленькі. Але то буде наступного разу. А на перший раз у тебе дуже гарно вийшло. Така красива народна картинка. Діанка теж гарненькі чорнобривці ти намалювала. Так, і метеликів скільки намалювала. Добре, добре. Ірина Мельничук там... Мельничук, там хлопчик, на жаль, ім'я не підписано. Ти намалював хатинку, да? Хатинку намалював. Ага. А чорнобривці під хатою цвітуть, так? Я зрозуміла. Ну, нічого. Мене звати Рома. Тебе Рома звати? Ну, там просто не підписано, що Рома. Звідки ж я знаю, що тебе Рома звати? Просто мама на її комп'ютер. Ага, мамин комп'ютер, я зрозуміла, Романе. Ну, ти хатку малював, да, я зрозуміла тебе. Малював, я хочу відключитись. Ну, вже, добре, вже, в принципі, можна, вже можна. Якщо ти намалював, то вже можна від'єднуватися. Ми зараз вже всі закінчуємо потрошку. Златка лиса, гарненько, вже видно, що чорнобривці, молодець. Марк, 6 років, музичук, теж красиво в тебе вийшло. Наступного разу ще буде гарніше, але вже в тебе гарно. Адель, дуже красиво. Картинка у вас вийшла з сестричкою. Уже трошки чорнобривці підправили, так уже краса. Уже видно, що чорнобривці. Молодці, дівчатка. Гарно малюють сестрички. Дітки, давайте ще подивимося. Єгорчик, показую картину, замість того, щоб сльозки тут пускати. Аня та Іра, молодці, супер, дівчатка. Красиво, красиво. Вийшли чорнобривці, у вас яскраві метелики. У Єгора такі чорнобривці яскраві вийшли, а він чогось плаче. Метелики трошки не вийшли, да, у Єгора? Ну, нічого, наступного разу вийде. Але чорнобривці в тебе вийшли просто суперові. Давай їх підсушимо, і буде гарна картинка у тебе. Даша Белеменко красиво дуже вийшло. Прямо садочок у Даші вийшов. І видно, що чорнобривці. А Веронічка непогано також вийшло. А Веронічка, подивися, чи те чорнобривці мають два яскравих кольори, червоний і жовтий. Добре? Так, я бачу, що мають, да? Да? А, гарно вийшло. Карінка красиво. Карінка, що то? А, ти ластівочки намалювала. Так, так, уже краще в тебе і метелик, і ластівочки. Одна тільки квіточка в тебе без листочків. Карінка, будь ласочка, подивися. Не кульбабка, а там є в тебе чорнобривчик без листочків. Давай все-таки і йому ще пару листочків, і буде красиво. Добре? Михайлик, нормально в тебе вийшло, уже краще набагато. Так, мені метелики дуже Михайлику подобаються. Квіточки наступного разу вийдуть, можливо, трошки краще. Треба фарбу брати, буде чистішу тобі, розумієш, да? Метелики в тебе дуже вже гарно вийшли. А чорнобривці наступного разу ще красивіше вийдуть. Але в тебе вже в кольорі красиво, так? В кольорі красиво. Форму квіточок ти... О, Карінка супер, да-да, Каріна супер. Все, Карінка закінчена вже, нормально. Михайлику, наступного разу квіточку форму будемо малювати разом, добре? Бо колір у тебе вже гарно. А Каролінка, олівцем малюночок гарний виходить. Розмалюєш, коли зможеш. Якщо захочеш, закінчиш гуашем чи акварельними фарбами. Вікторія показує мені картинку. Вікуся, скажи, будь ласка, Вікторія, в тебе чомусь... Квіточки білі вийшли, так? Багато там білого кольору. Трошки вона не хоче нам показувати. Ну, я бачу яскраву, красиву картинку, так? Яскраву картинку. Вишлите нам на телеграм, Вікторія, батьки, будь ласка. Ми разом подивимося, бо там та камера, що трошки, на жаль, мені не видно. Там на передньому плані гуашеві фарби стоять. І я бачу тільки трошки синього неба на картинці. Ви надішліть нам картинку, я подивлюся, обов'язково коментуватиму. Аліса, красиво вийшло, молодець, да, уже можеш закінчувати. Уже видно, що чорнобривці в тебе, нормально вийшло. Аля теж, я бачу, красиво виходить, да? Красиво також виходить. Софія Бакулій, красиво. Софійка, гарно, мені подобається, як в тебе виходить. І метелики в тебе цікаві повиходили, і чорнобривці цікаві повиходили.
так. Наступного разу, якби взагалі, ну, нормально, да, тільки нормально, взагалі красиво вийшло. Да, тільки фон наступного разу попробуєш більше зробити, а так то все. Влада, ще дівчинка показує мені, метелики такі красиві літають. А Владочка трошки чорнобривці, да, маленькі сильно. Ну, нічого. А наступного разу трошки більше уваги приділити квіточкам, Влада. Приділиш трохи більше часу квіточкам, а метелики в тебе суперові вийшли. А, ну що ж, дітки, я... Ага, ось Вікторія. Вікторія чомусь білила дуже багато. Чи то в тебе фарба ляпнула, я не зрозуміла. Чи то в тебе білі ніжки, я не розумію, чому у Віки... Аля, я, ти наступна, я прокоментую. У Віки чомусь білі стовбурі вийшли, стеблинки вийшли. Вікуся, я не зовсім зрозуміла, чому замість зеленого кольору там білий. Ти можеш пояснити нам, а? Білий, чому там біле, скажи, дитинко? Ти так захотіла намалювати, да, сьогодні? Ну, добре, Вікторія, іноді треба давати творчій уяві волю, так? Можливо, воно не схоже на чорнобривців, але дитина намалювала так, як хотіла. Таке іноді теж буває. А, так, зараз, Аля, нормально в тебе виходить, тільки не сильно великі метелики роби. Добре, Аля, домовилися? Метелики маленькі, і ти вже можеш відпочивати. В тебе вже гарно вийшло на сьогодні. Настя, будь ласка, я тебе ще не запитувала, показуй картинку, що в тебе вийшло. Ой, краса! Настя, дуже приємна картинка в тебе вийшла. Мені подобається. Да-да, дуже приємно. Молодець, молодець. Маєш талант до малювання. І квіток, і метеликів. Дуже приємна картинка. Не я. Я нічого не буду правити, бо здалеку симпатично. А як симпатично здалеку, то й зблизька. А Михайлик, що ти хотів запитати? Так, а що можна буде заробити на цієї акції малювання? Мені просто дуже інтересно. Я не розумію, які акції. Ти маєш на увазі оце там малювання, що тут буде. Ти маєш на увазі творчий конкурс? Буде обов'язково. Організатори скажуть, я зараз використовую час, що залишився, щоб прокоментувати картинки. Аля, ти хотіла щось запитати? Показуй бігом швиденьку картиночку. Що ти хотіла сказати мені? Де би були дуже красиві чорнобривці, і ти, значить, намалювала метеликів, да? Алічка, в тебе красиво, яскраво вийшло, дуже оригінально. Тільки наступного разу звернеш увагу, що метелики трошки менші в природі, добре? Але в цілому... Алічка, красиво, нічого не домальовуй, дитинку, в тебе дуже красиво вийшло. Це наступного разу, а на сьогодні достатньо. Ти дуже красиво, яскраво намалювала, в тебе все виходить. Абсолютно не треба хвилюватися. Домовилися? Я всім так раджу, я кожному учню завжди раджу. Віра, будь ласка, слухаю тебе. Що там за красиво, нормально, чому ти хвилюєшся? Нормально в тебе виходить, і квіти красиві, і декоративно, і метелики гарні. В тебе немає нічого ні такого, щоб ставити плач на смайлику. Кароліночка, нормально, розфарбовуй потрошку, добре? Коли мати, можеш відпочити, закінчити інший день. Дітки, час у нас закінчується. Хто не встиг, не хвилюйтеся, відпочиньте, коли у вас з'явиться настрій, а коли до вас прилетить муза, от тоді ви берете пензлик, відпочиваєте. А в мене на сьогодні все. Анонс конкурсу, не хвилюйтеся, буде обов'язково. І я його анонсую, і буде він анонсований в телеграм-каналі незабаром. Отже, в мене все на сьогодні. Всім вдячні за гарні малюнки. Пані Аліно, дуже вам дякуємо за чорнобривці і танок метеликів. І за чудове і приємне заняття. А ви, мої любі, обов'язково надсилайте вашу красу у наш телеграм-канал, тому що ми із задоволенням переглядаємо ваші роботи. Ви неймовірні, ми вас чекаємо на наступних заняттях. Ну, а стосовно конкурсу, то анонс буде на наступному тижні. Всім гарного-гарного вечора. На все добре. На все до побачення. Добре.